Літо – час відпочинку та оздоровлення дітей. Організація літнього дозвілля має велике значення для відновлення сил та поліпшення стану здоров'я школярів. Як оздоровлюються діти в Пирятині, дізнавалася Леся Повшедна. Пришкільний табір «Барвінок» школи номер 1 працює з 30 травня. Зміна триватиме до 16 червня. Його відвідують близько 30 школярів. Кожен день перебування дітей у таборі наповнений новими справами, зустрічами, екскурсіями та розвагами. Від самого початку, з першого дня, у нас проводяться і лінійки, і різні спортивні змагання та екскурсії. Дітки вже відвідали у нас і дитячу музичну школу, і у ТОС. Побували вчора у місцевому відділенні поліції. Сьогодні в нас запланована екскурсія до пожежно-рятувальної частини. Також ми сподіваємося, що дякуючи міській раді, яка забезпечила нам безкоштовну поїздку на автобусі, що ми будемо розвивати краєзнавчий напрям виховної роботи. Ми відвідуємо місцевий краєзнавчий музей у Березовій Руці та побуваємо у музеї у Кручі. Велику увагу в таборі приділяють вивченню англійської мови. Кожного дня за окремим планом школярі мають годину на її вивчення. Аби малеча не сумувала, всі дні поділені за тематикою. Наприклад, День природолюба, День художника чи День книги. Велика увага приділяється розвитку творчого потенціалу вихованців. Ми граємо, повторюємо кольори, ми граємо у різні ігри на столі, все повторяємо, тут дуже весело, кожен день нас водять у різні місця. У нас є година англійської, ми там учимо алфавіт, повторяємо кольори по-англійськи. Ми в ігри граємо, отгадуємо загадки, малюємо, ми гуляємо на площадці, граємо в футбол, граємо в різні рухливі ігри. Ми сьогодні підемо до пожежної частини. Вчора ми ходили в міліцію, музичну школу, ювілейний стадіон. Грати в футбол ми грали. А з ким ви граєте в футбол? Як ви граєте в футбол? Нога. Грали. Два рази на день діти мають збалансоване гаряче харчування. Харчуються тут не тільки вихованці Барвінку, а й діти з Центру дитячої та юнацької творчості. Меню у нас є составлене, 10-денне. Воно чередується, щоб дітям воно не набридало. Є різні страви, воно комплексне у нас. Обід і сніданок. Це перше, друге, булочка, або чай, або сік. Сьогодні, наприклад, у нас рагу із овочів, сосиски, 100 грам на чоловіка на одного, сік, булочка з маслом. На обід у нас суп з шаном, каша гречана і гуляш. Відпочинок в літніх таборах допомагає не тільки оздоровитися, а й отримати велику кількість позитивних емоцій, вражень, нових зустрічей, знайомств та подорожей.